6 автомобілів готують відправити на фронт учасники громадської організації «Автоволонтери з Коломиї». Транспорт для військових завдяки сприянню небайдужих отримують із різних країн Європи, а вже переобладнанням займаються на Прикарпатті. Олександр Миронюк захищав Україну у 2015-му, потім у 2022-му у складі батальйону імені генерала Кульчицького. Зараз вже ветеран, проте осторонь стояти не може, допомагає облаштовувати машини для потреб війська. Виконуємо завдання в тилу. Хто не на фронті, той працює для фронту. Наразі до відправки готують 6 автомобілів, каже співзасновник громадської організації «Автоволонтери», депутат Коломийської міської ради Віталій Гурник. Найближчим часом плануємо відвозити автомобілі. І зараз технічно допрацьовуємо ті моменти по машинах, щоб вони в класному стані поїхали до хлопців. Пошуку автомобілів з Норвегії нам допомагають наші коломияни Іра і Славік Матійчук. Я вже збився з рахунку, скільки вони там допомогли придбати автомобілів, запчастин, гуманітарної допомоги. Велика їм за це дяка. І всій громаді українській Осло, бо вони реально відчутно працюють на допомогу не тільки Коломиї. Ці автівки передали із різних країн Європи, продовжує Віталій Гурник. Норвегія, Польща, зараз їде ще один автомобіль з Німеччини, тобто вся Європа. Машина їде на схід. До цієї історії приєднано дуже багато людей в пошуку автомобілів, привезені його сюди, відремонтувати. Я, напевно, багатьох забуваю згадати. Десятки коломиян, наших друзів завжди долучаються в тому, щоб ми ефективно працювали і допомагали. Окрім авто, небайдужі українці за кордоном часто збирають і передають іншу різноманітну гуманітарну допомогу для бійців та цивільного населення. В Україні.